Медичний крадій. У Черкасах затримали чоловіка, який напередодні викрав медичні інструменти з третьої міської лікарні. Про це інформує прес-служба головного управління Нацполіції у Черкаській області. Нагадаю, напередодні о 1-й годині ночі правопорушник пробрався до медичного закладу та у хірургічному відділенні привласнив спеціальний інструментарій. Зухвалу крадіжку зафіксувала камера спостереження. Поліція встановила, один із порушників – уже раніше судимий містянин. Речові докази конфіскували частково. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею крадіжка. Я прийшов туди, смотрю, лежать ножниці для зміряння давлення, і все, положив в сумку і вийшов обратно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.